І повертаємося до Кременчука. Подробиці удара дізнаємося просто зараз у Володимира Сологуба. Це начальник головного управління ДСНС України у Полтавській області. Він з нами зараз буде на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас. Що можете сказати? Яка остання інформація на цю мить? Доброго дня, студія. Близько 16-ї години ворог наніс ракетного удару по торговому центру «Армстронг» у місті Кременчук Полтавської області. Внаслідок обстрілу виникла пожежа на усій площі торгового центру, це близько 10 тисяч квадратних метрів. Зараз на пожежі працює 18 одиниць техніки, пожежний поїзд та 80 чоловік особового складу ДСНС. Крім того, направлені підрозділи додаткові сили і засоби. Ситуація на даний час складна, але в той же час розповсюдження пожежі відсутнє, проводиться гасіння, наявність осередків пожежі. Пане Володимире, станом на зараз, яка є остання інформація по кількості жертв та постраждалих? По кількості загиблих і травмованих не можу конкретно сказати, тому що на даний час швидкі забрали лише двоє загиблих і 16 поранених, але не розуміємо, скільки ще під завалами може залишатися людей. Пане Володимире, ну і ще не можу вас не запитати, за вашими розрахунками, скільки може тривати рятувальна операція і які є труднощі з цією роботою? Студія, прошу пробачення, будь ласка, дуже шумно, не зрозумів питання. Скільки може тривати рятувальна операція і які можуть у рятувальників виникати труднощі з цією роботою? Ну, по часу, скільки буде, за який час вона буде ліквідована, також боюся щось говорити наперед. Труднощі єдині, які є, це розбір конструкції. Зараз долучені не тільки працівники Державної служби з надзвичайної ситуації, але й працівники поліції, Національної гвардії, військові, комунальні установи. Всі працюють на ліквідації даної події. Дякуємо, дякуємо. З нами на зв'язку був Володимир Сологуб, начальник головного управління ДСНС України у Полтавській області. Від нього ми дізналися останні подробиці ракетного удару по Кременчуку.